Привіт, Улі! Ви на каналі PlayStation Україна, я Артем Лисичук, і сьогодні ми швиденько розпакуємо та оглянемо артбук «Світ гри The Last of Us, частина 2». І в кінці на вас ще чекає конкурс, тому не перемикайтесь. А зараз швиденько розпакуємо. О, воно важке! А важке воно тому, що... Ось вона, ця краса. Одненько ми відкладемо, тому що, як я вже казав, вона на конкурс піде у нас. Про нього пізніше. А цю ми зараз продовжуємо розпаковувати. Ось воно. Скажу одразу, я не буду вам показувати повністю весь артбук, краще, щоб ви самі його придбали і подивилися, почитали. А, до речі, читати тут є що. Тому що, на відміну від артбуку «Світ гри Death Stranding», обов'язково подивіться його, тут вам буде підказка. Цей артбук із того формату, який подобається власне мені. Коли є текст, до, ну, можливо, не до кожної ілюстрації, а де на сторінці хоча б є що почитати. І, до речі, перекладом займалися SBT Localization, це «Шлях Бетраф», і вони також займалися перекладом артбуку «Death Stranding». Там, звичайно, мало що є перекладати. Але тим не менш. Я от, будь ласка, буквально кілька сторінок прогортаю, щоб ви бачили, що тут справді є текст. Так, його, звичайно, не так багато, як хотілося б. Але він є, він щось пояснює, я маю надію, бо я ще не дивився, як ви бачили, от перед вами щойно його розпакував. Звичайно, тут є спойлери, тому якщо ви не пройшли гру, краще не потрібно його гортати, як мінімум, тому що можете нарватися на якийсь спойлер. Звичайно, якщо ви не боїтеся спойлерів, то, в принципі, вам все одно має бути. Так, ну, власне, все. Кілька розділів. Давайте пройдемося по розділам. Це передмова, пролог, Джексон, Сіетл, ферма, Санта-Барбара, епілог та графічний дизайн. На перший дотик, на перший погляд, ця обкладинка трошки відрізняється. Ну, не трошки, воно зовсім відрізняється від тієї, яка була у Death Stranding. Як мінімум, її не хочеться от постійно чіпати. Вона така стандартна обкладинка стандартного артбуку. Це абсолютно нормально, це просто, я так розумію, Коджіма вирішив трошки побавитися м'язами і тому зробив таку шовковисту обкладинку для свого артбуку. І взагалі там формат нестандартний був, такий більш квадратний, а це от хороший такий артбук. Позаду у нас немає жодних ілюстрацій, лише логотипи Мальопус, власне це видавець в Україні, Dark Horse Comics та Naughty Dog. Ну, хто вони такі, я думаю, ви і так в курсі. Включення з майбутнього. Ох, блін, навіть звук став кращим. Поки я монтував це відео, видавництво Мальопус анонсувало іще один артбук – світ гри Ghost of Tsushima. Огляд нас буде тут за посилання. Якщо ж вам цікаво також побачити на нашому каналі відео з розпаковкою та коротким оглядом цього артбуку, обов'язково напишіть в коментарях. І також згадайте видавництво Мальопус та подякуйте їм за те, що вони надали нам цей артбук на розіграш. Але про це буде трошки пізніше. Повертаємось назад до огляду. І на цьому давайте закінчувати, бо оглядати артбуки досить просто, ну, як на мене, як на звичайного споживача артбуків. Папір добрий, він не злипається, гарно гортається, обкладинка також це тверда політурка, тому тут не може бути ніяких нюансів, вона класно зроблена. Давайте перейдемо до нашого розіграшу. Так, стоп. Який ще розіграш? Конкурс. Оскільки у нас уже, можна сказати, традиційно ми розіграємо артбуки за допомогою конкурсу, цього разу вам також потрібно буде написати невеличку історію про те, як ви мстилися, чи вам мстилися. Чому саме це? Тому що, наскільки нам відомо, і за словами самого Ніла Дракмана, лейтмотивом другої частини гри була помста. Тому, я думаю, цілком логічно, що і ваше оповідання повинно бути саме на цю тему. Писати ви можете, знову ж таки, або в коментарях на Facebook, або під цим відео, нам все одно. Робити репости не обов'язково, але цим ви нам дуже допоможете.
І ще ви нам дуже допоможете, якщо підпишетесь на канал, поставите вподобайку і не забудете про дзвіночок обов'язково. І зверніть увагу, що під час активування дзвіночка оберіть всі повідомлення. Там буде все, не все і ще щось, я вже навіть не пам'ятаю. Ви обираєте, щоб всі повідомлення приходили. У нас відео не так вже й часто виходять, і нам би дуже хотілося, щоб ви жодного з них не пропустили. І обов'язково подивилися від початку і до кінця. А з вами був Артем Лисичук, ви на каналі PlayStation Україна. Дякую, що подивилися, і дивіться обов'язково наше інше відео. Далі буде іще краще та ще цікавіше. Фух. Решки зняли. Thank you.